Потрібна зручна, якісна та тепла пара взуття. Та ще й зі збільшеною повнотою у Розпакуй ТВ є рішення. Вуличні капці «Калина». Унікальне поєднання комфорту домашнього взуття та практичності дутиків. Усього за 599 гривень. Вуличні капці «Калина» – це універсальна пара для дому та вулиці. Зручну конструкцію зі збільшеною повнотою легко та швидко надягати, а практичні матеріали не бояться холоду та негоди. Водовідштовхувальна плащівка посилена екошкірою, а всередині утеплювач на овчині. Ніжка перебуватиме в теплі та комфорті, а легка нековзка підошва додасть впевненості при ходьбі. Класичний дизайн підійде як жінкам, так і чоловікам. Розміри від 37 до 46 і практичне темне забарвлення. Це ідеальний варіант для дачі та приватного будинку. Зручне рішення, щоб вибігти до магазину та для прогулянок із домашніми улюбленцями. Обирайте комфорт разом з Розпакуй ТВ. Вуличні капці «Калина». Усього за 599 гривень. Телефонуйте!